сьогодні, 22 вересня, з 10 до 18 маєте можливість помилуватися персональною виставкою акварели Юрія Корольова «Мій Миколаїв» у Миколаївському обласному художньому музеї імені Верещагіна. В ній зображена історія нашого міста з акцентами на Соборну площу, Миколаївський міський вокзал, яхт-клуб, вітрильну регату, основні собори міста та області. А вже у суботу, 23 вересня, вас запрошують приєднатися до участі в благодійному забігу «Monster Running 2017», який стартує у самому серці міста на Соборній площі о 10. Вартість визначаєте самостійно і стаєте героєм першого міського благодійного IT-забігу. А усі виручені кошти будуть використані для надання допомоги дітям, позбавленим батьківського піклування. Робити добрі справи легко. Того ж дня о 14:00 у Лютеранській церкві для вас концерт «Старовинні інструменти. Сучасний драйв». Спеціальні гості з інших міст продемонструють, що інструментальна музика – це круто. Добірка мелодій та костюми учасників відтворюватимуть атмосферу середньовіччя. Пориньте у чарівні звуки рідкісних інструментів – клавесина та мандоліни. У суботу, 23 вересня, у Миколаївському художньому російському драматичному театрі відбудеться відкритий кінопоказ конкурсної програми фестивалю короткометражного кіно «Громадський проєктор». Організатори обіцяють насичений вечір, наприкінці якого глядачі візьмуть участь у голосуванні за переможця в номінації «Глядацькі симпатії». Вхід вільний, початок о 15:00. Або того ж дня завітайте на благодійний концерт для допомоги онкохворим дітям. Відбудеться він о 20:00 у будинку культури «Молодіжний». А ділитися своєю творчістю будуть Олександр Волков і Юра Іванов. Усі зібрані кошти підуть на закупівлю ліків для Миколаївської обласної лікарні. З 20 вересня до 1 грудня маєте можливість поринути у світ мініатюри, адже Миколаївський обласний художній музей імені Верещагіна виставляє персональну виставку Володимира Казаряна, творця унікальних і неповторних творів мистецтва, що вражають своїми малими розмірами. Подивитися на них можна щодня з 10 до 18:30. А у неділю, 24 вересня, продовжуємо насолоджуватися чарівною музикою. Саме о 14:00 у Лютеранській церкві відбудеться концерт камерного оркестру «Ars Nova» під назвою «Єдність у розмаїті». У програмі твори композиторів різних міст України.